В Ужгороді засідали адвокати області. З нагоди Дня юриста розпочали з привітань та нагородження. Зазвичай по різні боки захисту, однак у святковий день разом. Привітав адвокатів зі святом і прокурор області. Юристи мають взяти на себе відповідальність для того, щоб також і разом з державними органами вжити якихось тих дієвих заходів для того, щоб витягнути нашу країну з кризи. Всі юристи, і правоохоронці, і адвокати, і судді мають бути разом. Далі урочисто відкрили конференцію зі звіту органів адвокатського самоврядування Закарпаття. Зокрема, голова Ради адвокатів Олексій Фазикош розповів про ситуацію в закарпатській адвокатурі. Я хочу сказати, що не перебільшується цього, що адвокатура Закарпаття по своїй єдності, конструктивності праці, монолітності, зваженості в підходах, однодумності може бути показовим прикладом для всієї адвокатури України. У нас немає ніяких чвар, у нас немає ніякої опозиції. Ми єдині в тому, що Україна має бути правовою суверенною державою, і система адвокатури повинна відіграти дуже велику визначну роль. Захисники права розказали про труднощі, з якими зіштовхуються під час роботи, та про приємні моменти. Наголосили, що сьогодні колектив Ради працює як ніколи злагоджено. Роботу закарпатських колег відзначив і гість з Одещини. Адвокатура Закарпаття – це одна із відомих адвокатур на Україні. І дуже багато представлені вище органах, як адвокатури України, так і в науці у вас європейські більш ракурси і направлення. Тому я вважаю, що дуже достойно представляєте Україну. Наскільки я наслышан, тут знаходясь, я услышав, що дуже багато мої колеги за границею відзиваються дуже тепло і положительно. Говорили на зустрічі і про нові зміни до Конституції. Нагадаємо, з 30 вересня вступили в дію зміни у Конституції в частині правосуддя. Мова йде про встановлення так званої монополії адвокатури в представництві прав та інтересів фізичних осіб в окремих, в значній кількості справ. За певними виключеннями, це мова йде про трудові і певну групу соціальних прав. Крім того, вступив в силу новий закон про судоустрій і статус суддів в Україні. Це є перший закон із так званих імплементаційних законів, який змінив повністю систему правосуддя, структуру суддів в Україні, визначив зовсім інші правила і вимоги доступу до суддівської професії і визначив нові правила діяльності адвокатури в судовому процесі. На порозі нововведення, які мають врегулювати діяльність адвокатури та прокуратури. Обговорили і питання надання безоплатної первинної та вторинної правової допомоги. В нашій області діють 3 регіональні центри з надання безоплатної і вторинної правової допомоги, де якраз наші адвокати Закарпаття представляють інтереси наших громадян у судових та правоохоронних органах. Крім цього, з 1 вересня ми відкрили бюро надання безоплатної первинної правової допомоги по всій області, де у нас працюють працівники штатні, але постійно адвокати приходять, консультують, надають первинну допомогу. Адвокати вирішили ряд нагальних питань життєдіяльності краєвої адвокатури, звіти та висновки затвердили на конференції, а також ухвалили кошториси на наступний рік, а роботу визнали задовільною.